Враження чудові. По суті, 20 годин за короткий час дуже активної йоги. Тіло не є перезмучене. Дуже, навпаки, якесь таке піднесення в тілі. Причому, що перший раз в житті переношу такі вправи. І дуже надихаюче на майбутнє тим, що збоку є приклади, яким виходять дуже добре це робити, і це мотивує тебе так само підтягнути до такого рівня. Мені 57-й рік, і я вперше роблю такі фізичні вправи. Це просто неймовірно, тому що я вважала, що я ніколи не подолаю їх. Але дякуючи милості Садгуру і, безперечно, нашому вчителю Анжелі, мені вдалося це зробити. Я надзвичайно щаслива, я дуже піднесена. У мене стільки енергії. Я ніколи не думала, я вважала, що після таких вправ буду вимучена, я буду просто падати. Так, після першого дня ми просто спали між першою і другою сесією. Але на другий день раптом з'являється друге дихання, і я вже не спала, я відчула приплив сил і енергії. Тому я всім бажаю. І тому що коли удосконалюється тіло, то покращується стан здоров'я. А я як лікар це дуже добре знаю. Як це важливо бути здоровим. Дякую. Чудовий, неймовірний, захоплюючий і дуже страшний, але в кінці дуже чудовий досвід. Ніколи не думала. Ніколи не думала, що я зможу подолати такі зусилля над собою, зробити таку велику кількість вправ йогівських і залишатися в повноцінному силі і здатності дійти додому нормально. Дякую дуже всім вчителям Садгуру і особливо Анджелі. Я хочу подякувати за програму Йогасани, Садгуру і волонтерам, які несуть знання в світ. Я по собі відчув за ці дні, що просто за два дні тіло міняється, міняються суглоби, міняються відчуття тіла, міняється здатність і можливість робити складні асани, і ніби на другий день ще більше енергії з'являється, чим здавалося б, вона мала би кудись іти, а вона з'являється, і це прекрасна програма, я всім рекомендую, дякую, все добре. Тому що, направду, я бачила, як мінялися ваші відношення до цієї програми, як ви прийшли, не розуміючи, куди ви прийшли, що вас очікує. Я бачила, як останній ваш комплекс, який ви робили сьогодні, на четвертій сесії, як він відрізнявся від тих перших зусиль, які ви були на першій частині. Так що я дуже вдячна за ваше терпіння. За ваше таке хороше включення в програмі, за всі питання, які ви задавали, тому що надзвичайно було цікаво з вами працювати. Ви всі прийшли для того, щоб ви хотіли це зробити, і ви хочете мінятися, і ви хочете щось велике зробити в своєму житті. Я дуже вдячна за те, що програма відбулася, тому що це було дуже прекрасно вчити вас, і я отримала масу задоволення, і я виросла на цій програмі. Так що вдячна вам і бажаю вам успіхів.